Вже стало сумною традицією в Україні приймати разом з державним бюджетом на наступний рік і революційні зміни до податкового законодавства. І трапляється це зазвичай, так би мовити, під ялинку, наприкінці грудня. Саме так сталося 21 грудня 2016-го, коли Верховна Рада вночі ухвалила закон про внесення змін до Податкового кодексу України, в дужках уточнення щодо покращення інвестиційного клімату в Україні. На думку розробників проєкту, запропоновані ними новації щодо спрощення податкової системи, а також підвищення прозорості та якості адміністрування податків призведуть до створення сприятливих умов для залучення інвестицій, ліквідації поширених схем ухилення від оподаткування, що дозволить збільшити доходи як державного, так і місцевих бюджетів. Позитивним для бізнесу можуть стати новації, спрямовані на мінімізацію контактів платників податків з органами Державної фіскальної служби, електронний кабінет платника податків, єдиний реєстр податкових консультацій на сайті ДФС, єдиний публічний реєстр відшкодування податку на додану вартість тощо. Цікавою для малого бізнесу, але разом з тим такою, що важко реалізується, може бути норма про податкові канікули по сплаті податку на прибуток. Если говорить о физических лиц, то это новшество по единому налогу. Там немножечко меняются ставки в связи с изменением минимальной заработной платы. Есть новшество по налогу на доходы физических лиц. Некоторые новшества касаются предпринимателей по ведению учетности, отчета и отчетности, ну и много других. Водночас, і це стало основною причиною для занепокоєння підприємців, радикально зросли обсяги штрафів за порушення. Зросли в тому числі й тому, що всі вони обчислюються, виходячи з розміру мінімальної зарплати, котра з 1 січня зросла вдвічі. 3200 гривень і досі були недосяжним прибутком для багатьох наших співгромадян. Хоча середня зарплатня по Україні на початку цього року перевищила 6 тисяч. На Миколаївщині, щоправда, було менше 5900. До речі, починаючи з грудня минулого року, середня зарплата в нашій області стабільно нижче, ніж середня по державі, продовжує від неї віддалятися. Мінус 47 гривень, мінус 265, мінус 335. Буквально з перших днів нового 2017 року миколаївські податківці та представники інших контролюючих органів стали зустрічатися з підприємцями, щоб роз'яснювати нововведення. В процесі таких бесід виникали запитання, на які навіть фахівці не могли відповісти одразу. Нагадаю, зміни з'явилися наприкінці грудня. Найбільш нервово сприймалися нові обсяги штрафів. Наприклад, за недопуск представників контролюючих органів до перевірки підприємства. Там був штраф безпосередньо там, на директора, да, або бухгалтера до 1300 гривень. На зразі ще буде накладатися і санкція. За недопуск до проведення перевірки законодавства про працю накладається санкція 3 мінімальних заробітних плати. Якщо йде мова про недопуск до перевірки, в якій необхідно перевіряти оформлення трудових відносин, санкція буде 100-кратний розмір мінімальної заробітної плати. 320 тысяч. Штрафы радикально повышаются и расширяются только в одном вопросе. В вопросе трудовых отношений. Те годы работы, которые предшествовали сегодняшним, так сказать, увеличению штрафом, они не привели к результату. И просто-напросто всех субъектов предпринимательской деятельности служба призывает к тому, чтобы упорядочили всего лишь навсего отношения. И главная задача фискальной службы не штрафовать, а наоборот помочь и тем плательщикам, которые всегда уплачивали налоги и действовали в рамках законодательства, к тем плательщикам никогда претензий службы никогда претензий не предъявляла. К сожалению, в малом бизнесе самое большое количество неоформленных работников. Это то, с чем сегодня нам предстоит, даже не боюсь этого слова сказать, бороться и это выявлять. В каком плане? Вы на сегодняшний день можете вставать с заложниками своих работников, потому что неплановая проверка у нас проводится по жалобе работника предприятия, и ваш же работник может вам сделать, как это говорится, много проблем.
Необхідність сплачувати єдиний соціальний внесок навіть для непрацюючих підприємців з одного боку спричинила масові закриття тих структур, котрі офіційно, інколи роками, не вели жодної діяльності. З іншого, реальні підприємці погодилися з логічністю такого кроку. Деякі податки і збори, які формують місцеві ради, можуть бути змінені. Саме це, наприклад, зробила нещодавно Миколаївська міська рада, знизивши таким чином ставки єдиного податку і податку на нерухомість. Але головна проблема, яку не розв'яжеш рішенням рад або розпорядженнями фіскальних органів – це тіньовий бізнес. Тому, хто працює в темну, начхати на посилення контролю за бізнесом він не платив і не збирається. А контролювати, принаймні офіційно, у нас вміють лише прозорі підприємства. Незрозуміло, щоправда, як вдається решті працювати у сірій зоні, де чи не другий державний бюджет крутиться. Як вдається щось виробляти, транспортувати і реалізовувати – і при цьому не потрапити в очі контролерам та правоохоронцям. Можливо, учасники програми знають відповідь.